вважаю, по-перше, що прапор повинен бути в нашій державі на кожній державній адміністрації. Це прапор нашої боротьби, визвольної боротьби. Бо, як сказано, коли кров попадає на жовто-блакитний прапор, він перетворюється на червоно-чорний. Українські воїни є тими людьми, які жертовно захищають Україну. Вони захищають її на фронті, вони захищають її в мирному житті. І цей прапор буде свідчити, що Україна є понад усе. Це ті символи, які дають нам впевненість в нашому житті, впевненість в нашій боротьбі за нашу незалежність.